Вашій увазі представляємо набір раритетних деканторів для вина початку двадцятого століття з Франції. Характеристика, матеріал, кришталь та срібло, розміри 38,5 см одна штука, 35 см – дві штуки. Період початок ХХ століття. Три кришталеві декантери початку ХХ століття стануть чудовим подарунком для поціновувача раритетного вишуканого посуду. Стримана елегантність аксесуарів пасуватиме і до традиційного, і до сучасного інтер'єру. Купуйте в онлайн-магазині елітних подарунків. Фама цей чудовий набір.